всім привіт. Заїхав прямо в поле. Не знаю, в принципі, їхати нормально, далі не ризикнув. Надіюсь, виїду нормально, заднім ходом. Приїхав я на поле, здіскували наконец-то це поле. Побачимо, що тут вийде нам сьогодні знайти. Надіюсь, що я перший. Вроді слідів не видно, ну побачимо. Вперед. Так, поле, отака дісковка, в принципі, нормальна. Слідів поки немає, не бачив. Налапав першого такого більш-менш чіткий сигнал. А купається взагалі класно. Зараз побачимо, що тут за... Ще й не викупав, думав, з першого разу вийде. Є, блін. Блін, німчура. Собака-пуговиця. Треба було їй 5 минут купати, блін. 3 минути 40 секунд відео знімав, щоб викупати. Це капець. Не пройшло і півчаса. Якийсь такий верховий. Верховий, типа монетний, може і ні. Може якась пуговичка бути. Опа! Вискочило, диви зразу. Де це воно? Тільки що бачив. Ось до. Зверху лежала, значить. Диви, йде воно. Двушка. Ясно, що не 30-ті роки десь. Гнута якась трохи. Це хоч цей раз нормально викопав бігом. То все на камеру купаєш, одні пробки і дробь, і всяка фігня. 30-й рік. Так, підгнута трошки. Йдемо далі. Так, ну що ж, часик вже походив. Найшов, в принципі, нічого інтересного то не знімав. Три вбиті монети ще найшов. Копійку 20 якогось, не помню. Дві копійки 61-го і десятка щитовик 30-х, не знаю, яких років, яких. Пломба. Значок СССР з'їжений. І якийсь зацеп від противогаза німецький, походу. Так, і тільки що був сигнал ще. Такий, вроді, де він був? А, ось дьо. 18. Либо якась алюмінієва пуговиця може бути. Либо я не знаю. Може щось. Так. Треба пару разів зразу купнути, бо знову 5 минут прийдеться знімати. Ну, купається дуже добре. І що, і не викопав, да? Десь зовсім не там, походу, купав, чи що? Походу, чуть не там купнув. Вже підходжу, наконець, до того місця, де царські хати були. Та що це сьогодні не можна попасти ніяк нормально? Як без камери, то так хорошо з першого разу викопується. На камеру ні хрена щось не виходить зразу викопати. Сюди викинув. Чи що? Десь висипав, походу. Знову вийде довго. Дивись, що це робить. О, зловив. Є, висипав. Ха.
Щось цвітняк, якийсь медяха, напевно. І що в нас тут? В пісочку чорна якась така. А, царьок якийсь горений, напевно. Одна копійка. Яке в нас там що? 1903 якась покоцана. Ну, перший цар. Йдемо далі. Маленько пішли находки, ну не особо ті, звісно. Зараз ще покажу. Сигнал перш напікав. Викупаємо. Теж верховий. 20-21. Ще там дві находки було. Покажу, що знайшов. А це в нас. А це в нас щось зверху. Щось викинув. А, випало щось, якась фігня. Якась медна чи бронзова кльопа. Так, ще покажу, що тільки що знайшов. Попалась медна монета якась вбита, непонятно що це. Може якийсь крейцер. Чи що, непонятно, щось залежне. Бо дуже тонка, на медь, на царська не похоже. І така пуговичка попалась ще. Армії США маленька. Прикольно. Перша світова. Поки так. Находки пішли помаленько. Зараз буду чоптити хати царські. Ступив буквально два шага від тої ями. Тільки що викопав там ту бляху якусь. Знову якийсь верховий сигнал. Ось дьо, копав. Якраз щось тут ще попалось таке цвітне. Тоже якісь верхові сигнали. Зісканули все під верх чи що? Так ногой можна купати даже. Таке м'ягеньке все. Тож зверху, що ти там? О! Що цей раз? Не бачу. Де ти тут? Щось ось десь. Що таке? О, в руці. Випало. Пуга. От і так, пішов царізм. Хороша така. Ще й з вушком. В пісочку, так ти що, так добре лежить, не треба навіть толком купати глибше. З вушком все нормально, все. Йдемо. Ще часика півтора десь полазив. Сів перекурити. Та й заодно покажу. Так не знімав особо нічого інтересного. На царських хатах совєтські монети. Ну добре ж хоч 30-х років. 2 копійки 26-го. Копійка 26-го. І копійка вбита зелена повністю. Якийсь знов відрімня щось таке. Поки так. Ходимо, бродимо. Царізма поки немає. Очередний 100 якийсь там енний сигнал, який можна купнути і засняти. Побачимо, що на цей раз вийде викопати. Вже цвітних, чітких, медних нема сигналів. Поки що. Щось викопав, наконець-то, зразу.
Десь, наверное, дуже зверху лежало. Вилетіло. Совєт. Та капець, якісь совєти на царських хатах. Що це робиться? Це навіть 50-го року. 15 копійок. Рамочник. Це що тут состояння в цих монет хороше. Це вже друга 15-ка. Зараз покажу. Ще знайшов там. Знов такий зацеп. Чи що, якась лямка. П'ятнашка 46-го ще попалась. І така пуговиця. Велика медна. Серп молот. З блискавкою. І ще ця. Ну це десь ще скільки походив, не знаю. З час. Ще часа півтора походжу і, навірно, все, хватить мені. Царізма нема, щось серебра нема. Трошки вітер зривається. Ще викопав, кажу, насигналив. Вроді такий чистенький, наконець-то. Такий хороший сигнальчик. І що у нас тут виходить? Ну. А, проволока алюмінієва. А не медна. Таких сигналів гибель. Що, ще раз рискнем чіткий сигнал засняти. Та й, мабуть, буду йти домой. Верніш, їхати. Ну, ще до машини йти десь ми півчаса. Може, ще щось попаде. Як буду йти до машини. Зараз вже буду вертатися. Щось не то. Я вже дав на щось лучше. Ні одної царської. А, одна царська копійка попалась і все. Щось попалось. Вилетіло. Дати що? Зелене щось. Дай серебро. Хрен там, блін. Ну хоч царізм. В кінці попався. Одна друга. Ніколай другий. Хоч щось. От ви зелена яка. Одна друга 1911-го. Состояння хоч нормальне попалось. Все одно йду до машини, може ще щось зацеплютий. Сніму, а ні то. Ну коротше, ще по-любому сніму щось. Ну що ж, походу на цьому буде все. Більш вроді нічого я не знайшов, поки йшов до машини. Якраз розклав находки, зараз покажу, що вийшло. Настріляв то до хрена. Але толку з цього, в принципі, мало. Це так, типа по жбоні, пуговиці тільки оце, щоб більш-менш попались нормальні. Три штуки. І монети ось дю. 12 монет. Типа три царські, дві точно царські. Це щось мені похоже на крейцер. І так всі совєти. Звісно, 12 монет це нормально, находок в принципі хватає. Але що, не особо цікаво так. Я вже дав на лучі царські находки. Якесь серебро, я тут його постійно купав. А так, уви, ну нічого, в принципі і так нормально. Ладно, всім пока, до зустрічі через пару днів.